еще одна. Вот. Моя тоже спит стоя. А эти все положили. Спят. Вот такие, которые спят. Віка, а зроби чаєчку. А вот лошадь, которая спит лежа. И абрикоса пошла ее будить. И сейчас еще получит все. Жаровушка встала. Вот так. Оказывается, не там. Это Прокопчук. У вас же Прокопчук, да? Антонюка. Нет, Прокопчука. А, цього, це вчителька ж цієї. Ой, тут нові сапоги, я щось їх не бачу. Ходила. Щось сьогодні за день з плюшок лошадок. Якщо вона Солнышко. Наїлися. що ти мене Подставила. от не кусай. Як ти тримайся, коли вона буде вставати, ти не збивай. Там буде задам, вона буде вставати на ту сторону.